Фестиваль аматорської авіації «Ясла-2020» цього року відбудеться, як і торік, на території колишнього військового аеродрому села Ротмистрівка, ще на Смілянщині. Триватиме він з 7 по 9 серпня. В п'ятницю ми проведемо круглий стіл, обговоримо разом з тими учасниками, які раніше приїдуть, обговоримо нагальні питання по розвитку саме аматорської авіації. Познайомимося, тому що багато хто і не знають одне одного. На наступний день почне працювати виставка, всі відвідувачі зможуть приїхати, подивитися, поспілкуватися з пілотами. І по 16 годин буде в нас конкурс на кращу аматорську конструкцію. Один із провідних магазинів по авіаційних товарів, Крюшок, виступив з партнером призового фонду, виділили призи. І ми зможемо в трьох номінаціях проведемо наказ на краще технічне рішення, на краще естетичне рішення і приз глядацьких симпатій, що глядачам найбільше сподобається, трошки підтримаємо цих пілотів. А далі буде офіційне відкриття. До нас ще мені обіцяли прилетять пілоти на таких уже престижних, дорогих, красивих заводських літаках серійного виробництва. От теж поділяться, прилетять корифеї. Метою проєкту є популяризація легкої авіації та авіаційних видів спорту серед дітей і молоді. Тож 8 серпня о 17:00 запланували проведення спеціалізованого майстер-класу «Як зареєструвати саморобний літальний апарат». Обіцяють наземні заняття з парапланеризму і з дельтапланеризму. Цього року також вражатимуть презентаціями безпілотних літальних апаратів та повітряних куль. Організують дитячу авіамайстерню, тренінг для тих, хто залишається на землі, як спокійним серцем відпускати близьких у небо, а також розкриють секрети психології поведінки в екстремальних ситуаціях. Цьогоріч уже встигли зареєструватись власники 40 літальних апаратів, проте кожного дня продовжують надходити нові заявки. Загалом очікують від 60 до 100 учасників. Обіцяють забезпечити дотримання усіх протиепідемічних заходів. Кожному відвідувачі одягнуть браслет із нагадуванням дотримуватися дистанції 1,5 метра. Значить, у нас в цьому році будуть літаки, у нас будуть гелікоптери, дуже красивий із Волинської області везуть саморобний гелікоптер, просто красавчик. У нас будуть автожири, у нас будуть безпілотники. В цьому році приїдуть дві наше обласне відділення ДСНС. Я був здивований, у них є відділ аеророзвідки, коли вони роблять патрулювання проти пожежної безпеки, вони приїдуть, покажуть, розкажуть, як вони це роблять своїми безпілотниками. І буде одне підприємство по виготовленню якраз безпілотних літаків. Вони покажуть там вправи деякі, буде ця секція представлена. Якщо дасть погода, буде з повітряними кулями. Майстер-клас і презентація буде. Параплани, дельтаплани, мотодельтаплани – це найдоступніші літальні апарати. І буде навіть теж заняття, кожен зможе попрацювати з крилом. Дуже різноманітна програма. О 18 годині 8 серпня відбудеться турнір з армреслінгу на приз від пілота, чемпіона світу з рукоборства, віце-президента Європейської федерації армреслінгу, засновника та менеджера Кубку світу з армреслінгу «Золотий тур» Ігора Мазуренка. О 19:00 відбудеться показ колекції чоловічих сорочок від дизайнерки Олесі Теліженко. Завершиться вечір тематичним концертом гурту «Співбратів», дискотекою та авіапосаденьками і кінопоказом. Організатори заходу обіцяють, що нікого не залишать голодним, адже на території будуть розміщені фудкорти. Для усіх охочих залишитися на ночівлю виділять спеціальне місце під наметове містечко. Попередньо анонсували, що вхід для дорослих коштуватиме приблизно 100 гривень, дітям – безкоштовно.